Були такі випадки, коли людина, до прикладу, після 24 лютого дзвонила і говорила, що справді я був інфікований пропагандою. Можливо, це якісь високопосадовці, так, які зрозуміли, що розмовляючи російською мовою, тим самим вони транслювали отой русський мір, так, і підтримували ту політику пропаганди. Тому що часто до 24 лютого так люди говорили, це моя власна справа, якою мовою розмовляти. Так, це моє право, і як ви ж сказали, так. Скажу відверто, скарги на самих себе ще не приходили. Ну, можливо, в особистих розмовах. Я думаю, їх і не буде. Але справді в приватних розмовах доволі часто мої колеги або знайомі говорили про те, насправді ми недооцінювали. А ми думали, що ти якийсь такий злий, такий лютий. Кажу, ні, я ж з вами, я ж з вашого середовища. Я з Миколаєва, де у мене є величезна кількість друзів, з якими ми спілкувалися українською, англійською, і не тільки українською, англійською. Я, до прикладу, закінчив російськомовну школу, і це було в радянські часи. Не було інших шкіл, але це жодним чином не вплинуло на моє професійне зростання. Я за фахом учитель української мови і літератури, закінчив аспірантуру, докторантуру, і, дасть Бог, мій приклад буде в тому числі і елементом наслідування для тих молодих громадян України, які соромляться досі спілкуватися українською, але себе не уявляють без української держави, без української мови, без українського майбутнього.